Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Протягом прямого ефіру на екранах ви побачите нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції нашого телеканалу, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у соцмережі Facebook. Запобіжний захід Олександру Фільцеву, підозрюваному у вбивстві екс-начальника Миколаївської митниці Артура Полякова, не обрано. Чергове судове засідання розпочалось вчора о 22:16. Фільцев залишився без адвокатів, які повідомили, що знаходяться у столиці, а від безкоштовних правозахисників він відмовився. Прокуратура відреагувала на це, наполягаючи на необхідності безкоштовного захисника. Суддею було таке прийнято рішення надати йому захисника. Майже годину присутні чекали на адвоката, після чого засідання продовжилось. Фільцеву довелось поспілкуватися з адвокатом. За деякий час суддя почала засідання, але адвокат заявив, що відмовляється захищати Фільцева. Ірина Боброва оголосила перерву у засіданні до 11:30 18 січня. На території 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова провели службу та освятили початок будівництва каплиці святого пророка Іллі, якого вважають покровителем льотчиків. Так виглядатиме майбутня каплиця святого Іллі. Її зведення стало можливим завдяки спонсорській допомозі громади Миколаєва. Хто саме дав гроші на будівництво та скільки це коштуватиме, військові не кажуть. Каплиця буде дерев'яною, зверху купол, а сам об'єкт називатиметься духовним центром. Внутрішнє приміщення має мати розмір 36 квадратних метрів. Тобто із розрахунка, як рахують, тобто три прохожанина на метр квадратний. Ну, такі технічні характеристики, тобто до 100 осіб може розміститися споруда. Для зведення каплиці вже закладений фундамент. Ігор Литвинюк каже, за 3 місяці роботи мають завершити. Їх виконують 2 будівельні фірми – запорізька «White Building» та київська «Комфорт». Завтрашнього дня починається монтування каркасу, і це дуже швидко монтовано. Це вже 4-та споруда, ми першу зробили для 36-ї бригади в селищі Дачне, Одеська область. Другу споруду зробили на 72-му містечку для 406-ї бригади, вона вже наполовину зроблена, завтра теж її почнуть робити. Ну і це вже буде якби 3-я споруда Миколаївського гарнізону. Тимчасово виконуючий обов'язки командира 299-ї бригади Сергій Самойлов каже, каплицю на території військової частини хотіли звести ще у 2012 році. Почали у 19-му. Ніяк у нас не вийшло почати будувати. От. Капличку, там то війна трохи вмішалась. Зараз громада допомогла. Військовий священник отець Володимир, який є духовним наставником у 299-й бригаді, будівництво каплиці радіє. Поки її немає, бесіди з військовими веде в казармах і на плацу. Спільна робота зараз і вже Православна церква України, спільна робота буде і держави, і церкви, для того, щоб виховувати майбутню молодь, щоб молодь була добра, молодь була побожна, молодь була щира. І ми знаємо, що людина, яка живе з Господом, та людина є щаслива. Тому ми починаємо, більшості, скажімо, з військовослужбовцями, ці, які приходять, ми більшості, виходить, з нуля починаємо спілкування, певну базу християнську. І в нашому спілкуванні я намагаюся давати міжконфесійні знання. Поява такої будівлі, не просто будівлі, а можна сказати святині на території військової частини, дуже позитивно вплине не тільки на мене особисто, а й на тих товаришів та побратимів, які знаходяться в цій військовій частині. Тому що, по-перше, це атрибут віри, атрибут гордості. Це якби буде піднімати бойовий дух наших солдат. І це дуже важливо. Я думаю, я як учасник бойових дій, я багато разів звертався до капеланів, і це дуже допомагає. На території Миколаївського гарнізону ця каплиця буде 3-ю. Настоятелем в ній отець Володимир, представник Православної церкви України. Втім, каплицю, зведену як духовний центр, зможуть відвідувати прихильники всіх конфесій. Марія Савицька, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми повернемось вже о 8:00. Я передаю слово у студію «Нового дня».